Вітаємо усіх на нашому каналі, в ефірі футбольні новини. На початку заголовки випуску. Як «Динамо» зіграло свій перший літній контрольний матч? Чи перейде Довбик у Фенербахче? Кривбас підписав чемпіона світу. Хто це? І де дивитися матч «Україна-Угорщина»? Про це не тільки у нашому випуску докладно. Ліцензійний Windows 11 можна купити менш ніж за 80 гривень? Так-так, друзі, це не жарт, адже сьогодні я розповім вам про унікальний сервіс, з яким ви забудете про піратський софт. Royal CDK – це мій портал номер один, на якому зібрано усе необхідне. Ігри для консолей та ПК, сотні корисних програм, але найголовніше, що власне тут ви знайдете ліцензійні Windows 11 та найновіший пакет Office за дуже смішними цінами. Процес покупки простий, а оплата здійснюється навіть через Apple Pay. Скоріше вбивай мій промокод «Перший», отримай мінус 10% на свої закупки і будь першим серед ліцензованих Windows-користувачів. Довгоочікуваний процес активації і врешті. Друзі, я хотів би лише нагадати про конкурс, у якому кожен з вас може виграти 50 євро на свої покупки. Скоріше скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням під роликом і мерщій робити свої цифрові закупки. Дякуємо усім, хто з нами. Спасибі за вашу підтримку, за ваші лайки, вподобайки. Друзі, розвиваємо наш спільний канал. Натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал. Хто цього ще не зробив, щиро вас запрошуємо до нашої футбольної команди. Нас вже майже разом 49 тисяч, так що приєднуйтеся. Футбольні новини для нас на каналі щодня, плюс трансляції найцікавіших матчів. Заанонсуємо їх наприкінці випуску, а зараз швиденько до новин. У першому матчі у рамках літнього тренувального збору, а також в рамках благодійного турне «Матч за мир. Зупинимо війну» київське «Динамо» зіграло зі швейцарським «Івердоном», який виступає у другій лізі свого чемпіонату. Гравці збірної України, яка у червні провела серію з 5 офіційних поєдинків за 14 днів, отримали додатковий відпочинок і до київського «Динамо» ще не повернулося. Відтак, шанс у киян отримали на цей матч переважно молоді виконавці та резервісти. Матч закінчився в нічию 1-1. Динамівці зусиллями Яцика забили гол Красень. На початку поєдинку відзначаємо класні індивідуальні дії молодого опорного півзахисника київського «Динамо» і його супергол. А ось «Івердон» спор зрівняв рахунок у другому таймі. Після помилки оборонців нашої команди і опорної зони дали можливість пройти і пробити у кут воріт. І Бойко, який вийшов у другому таймі, не зміг врятувати нашу команду. Свій наступний поєдинок на зборі у Швейцарії київське «Динамо» зіграє у середу, 29 червня. Суперник – футбольний клуб «Лозана Спорт», яка у минулому чемпіонаті грала у найвищому за рангом дивізіоні суперлізі Швейцарії, але за підсумками минулого сезону понизилися у класі і тепер буде грати у челлендж-лізі. Пряма трансляція на першому футбольному «Лозанна Динамо». Ще раз нагадаю, середа 29 червня о 20:45, друзі. Тож будемо вас чекати і будемо разом вболівати за київське «Динамо». Жіноча збірна України у Польщі готується до наступного матчу кваліфікації на Чемпіонат світу 2023. Чергове протистояння відбудеться у вівторок. Суперниці – збірна Угорщини. Нападниця нашої команди Інна Глущенко розповіла, що вплинуло на результат у домашньому поєдинку синьо-жовтих з командою Шотландії, де українки поступилися 0-4. Цитую. «Ми засмучені результатом, але це футбол, таке іноді трапляється. Ми не очікували такого, але нас підкосив пенальті у перші хвилини, якого, я вважаю, не було. Я мала шанси відзначитися. Хотілося хоча б голом порадувати наших уболівальників, які підтримували нас, але чогось не вистачило. Можливо, треба було діяти жорсткіше, зіграти впевненіше в епізодах. Ми забуваємо цей матч і готуємося до наступного. Сподіваюся, його ми проведемо краще.
зазначила гравчиня нашої української команди Інна Голущенко, нападниця. Побажаємо успіху, дівчатам не розчаровуватися, вийти на матч з Угорщиною і здобути перемогу. Нагадаю, після того, як українки поступилися Шотландії, наша команда втратила шанси на вихід до плей-офф відбору до чемпіонату світу. Отже, підопічні іспанського тренера Луїса Кортеса налаштовуються на матч проти Угорщини. Пряма трансляція на Першому футбольному. Україну підтримуємо о 20:45 у вівторок, 28 червня. Разом і до кінця. Слава Україні! Далі у випуску про Артема Довбика. Останнім часом просто завалили інформацію про те, що Довбик нібито збирається переходити до суперника київського «Динамо» лізі чемпіонів кваліфікації турецького «Фенербахче». Зокрема, інтернет-портал «Фотомаг» повідомляє про те, що турецький клуб налаштований найближчим часом оформити перехід форварда СК «Дніпро-1». До своєї команди стамбульці намагаються нібито форсувати трансфер 25-річного українця, адже головний тренер Жорже Жезус вимагає підсилення атакувальної ланки і вже схвалив потенційний прихід українця. І що найближчими днями представники Фенербахче планують зустрітися з агентом Артема Довбика та керівництвом СК «Дніпро-1». У клубі сподіваються, що трансфер форварда збірної України буде завершений найближчими днями і що уже на зборах в Австрії новачок приєднається до команди. Фенербахче хоче використовувати Довбика у матчах кваліфікації Ліги чемпіонів проти київського «Динамо». Саме про це стверджує «Фотомаг». Але «Спортарена» повідомляє, що форвард СК «Дніпро-1» Артем Довбик не веде переговори щодо переходу до «Фенербахче». Ось така, друзі, ситуація. Ну, не знаю, як ви вважаєте. До речі, пишіть у коментарях, чи взагалі Фенербахче підходить для Артема Довбика чемпіонат Туреччини? Як на мене, то абсолютно ні. Нагадаємо, що 20 липня Фенербахче зіграє у Польщі з київськими «Динамівцями». Матч-відповідь другого кваліфікаційного раунду 27 липня за тиждень у Стамбулі. Прямі трансляції на Першому футбольному, звичайно, як і завжди. Будемо вболівати за київське «Динамо», ну і за Довбика, за Артема. Все ж таки, можливо, кудись він і перейде, а можливо, і залишиться в СК «Дніпро-1». Тож, слідкуємо за розвитком подій, про все у наших новинах на Першому футбольному. Лондонський «Фулхем» має офіційно оголосити про придбання вінгера донецького «Шахтаря» Манура Соломона вже наступного тижня. Ізраїльтянин підпише з «Фулхемом» контракт терміном на 5 років. Нагадаю, що Манур Соломон перейшов до донецького «Шахтаря» взимку 2019 року. Стало відомо і про першого літнього новачка криворізького «Кривбаса». Ним став нападник Денис Устименко. Контракт із 23-річним футболістом розрахований на 3 роки. Про це повідомляє прес-служба криворізького клубу. Попереднім клубом Устименка була Олександрія, яку він залишив на початку червня через те, що у нього закінчився контракт. Минулого сезону Устименко відіграв за Олександрію 15 матчів, забив 2 голи і 1 результативний пас зробив. Зазначимо, що у 2019-му Денис Устименко у складі збірної України U20 став чемпіоном світу. Тож, до Кривбаса перехід, я думаю, що підсилення криворізького клубу однозначно. Тим часом віце-президент харківського «Металіста» Євген Красніков зізнався, що лідер команди В'ячеслав Танковський дійсно може піти з «Металіста». Цитую Краснікова. «Слава – хороший футболіст. Якби ситуація в Україні була іншою, не було війни, то у «Металіста» була б можливість його зберегти. Ми хочемо, щоб команда гідно виглядала в ОПЛ, і клуб не просто так забирав цього футболіста з «Шахтаря». На нього дуже розраховує і наш тренер, і я. Зараз, на жаль, така ситуація, що ми змушені розглядати усі пропозиції щодо футболістів. Танковський є провідним гравцем команди. Якщо він залишиться, то усі будуть лише раді. Ми займаємося пошуком бази, вивчаємо Закарпаття та західну частину України. Наш клуб невибагливий, у нас адекватні хлопці та тренер. Те, що ми вийшли в УПЛ, нічого не означає. Нам потрібне футбольне поле та місце, де зможуть жити хлопці. 2 роки ми тренувалися на стадіоні на виїзді із Харкова. Нині він, на жаль, розбитий, розповів Красніков в ефірі «Футбол Ньюз».
Агробізнес з Волочиська може не стартувати у новому сезоні у першій лізі. Про це пише «Спортарена». У березні засновник клубу Олег Собуцький заявив, що в Україну зі зборів у Туреччині повернулися лише 3 футболісти, а зрештою буде розірвано контракти. Раніше була інформація про те, що у новому сезоні ризикують не зіграти Луцька-Волинь, Київський лівий берег, Карпати-Галич та Любомир із Ставища. І наостанок про те, де дивитися матч Україна-Угорщина. Нагадаю, що це відбір до Чемпіонату світу 2023. Кваліфікація жіночі збірні. Поєдинок відбудеться у вівторок, 28 червня у Польщі. Матч в Україні можна подивитися на каналі «Футбол 1». Трансляція буде також на платформі All TV. На нашому каналі «Перший футбольний», як і завжди, пряма трансляція. Друзі, тож запрошуємо о 20:45 у вівторок. Маємо стартувати і будемо вас чекати. Тож запрошуємо усіх вболівальників, наших друзів до підтримки нашої жіночої команди. Разом ми сила! Тож не пропустіть, будемо вас чекати. Ну і вам ми дякуємо щиро, як і завжди, за підтримку. Наш перший футбольний розвиваємо разом. Друзі, ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео роблять важливу справу. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Запрошуємо щиро до нашої футбольної команди, де нас разом майже 49 тисяч. Незабаром, я думаю, ми здолаємо і 49, і 50. Так що підписуйтеся, розповідайте друзям про наш канал. Завжди можете на нас розраховувати. Дуже зручно в смартфоні налаштували на перший футбольний, чим би ви не займалися, у курсі усіх футбольних подій. Новини щодня на нашому каналі, плюс трансляції найцікавіших матчів. До анонсу ми і переходимо. Отже, у вівторок чемпіонат світу. Жінки, збірна України, збірна Угорщини о 20:45. Ну а у середу черговий матч київського «Динамо» у Швейцарії проти Лозани. Також о 20:45. Будемо на вас чекати. Пишіть під цим випуском свої коментарі, діліться думками, враженнями, рекомендаціями, побажаннями, пропозиціями і конструктивною критикою. Разом ми сила! На цьому поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний!